Тож вітаю, у вас певне Seiko сучасна або Philips кавомашинка з отаким заварничком, який один на всі кавоварочки. Дивіться, і ви заварюєте собі каву, а вам набирається невелика порція. То у вас завжди, допустим, була повна чашечка, як у мене еспресо, а стала половина. Зараз ми все запустимо, подивимося. Або часть води уходить в піддона, то ви собі знову ж таки готуєте чашечку кави, а дивитеся, у вас піддон став дуже швидко набиратися, і ви здогадуєтесь, що певне тут щось не то. От в основному на сучасних Філіпсах і сучасних Сейках все так само, як я вам зараз розповім. Давайте ближче глянемо заварничка. Я його вам показую не просто так, це основний винуватець з сучасних проблем на цих машинках, бо все це виробляється в Китаї. Але Китай буває насправді різний, давайте так скажемо чесно. І Seiko Philips середній Китай. Не скажемо, що це повний Китай, але середній. Буває значно краще. І ці заварнички з часом починають текти. А текти вони починають де? Отам, у циліндрі. Ця частинка називається циліндр, де і заварюється кава. Давайте ще ближче приклад. Це називається циліндр. І він з часом отримує тріщини. В основному це стається отут, в місці, де заходить вхідний носик води. Але буває по-різному. Буває і внутрі. Коротше кажучи, це такий не дуже якісний пластик, який з часом отримує пошкодження. Це в нас, до речі, що тут? 22-й рік, 12-й місяць. То цьому заварничку 2 роки, по суті. От, з того часу, як він десь з'явився, а потім ще добрався до мене. Він наче ідеальний. Не заварничок, циліндр. Поверхня циліндра ідеальна. Тобто він відпрацював небагато, але якісь трабли, певне прилетті цього пластика, призвели до того, що от коли він був в зборі заварного блоку на моїй експрейлі, він почав текти в піддончик. А цей заварничок, що стоїть тут, вже прийшов до ладу, приведений до ладу. Давайте зробимо еспресо і подивимося, як це себе проявляло тут. От наразі вона в нас буде готувати зараз повну чашку напою, повну чашку еспресо на цих налаштуваннях. Тільки що з тим циліндром, який я вам показував, вона готувала пів чашки напою. На цих налаштуваннях я нічого не міняв. А вода в піддоні заварного блоку стала з'являтися з дуже якоюсь незрозумілою швидкістю. І це все було дуже дивно, поки я не запустив кавомашину з відкритою передньою дверкою. Так, на цих машинах це можливо, зараз вам покажу як. Наразі наше еспресо набігається. Налаштування на повну чашечку. Оп, зупинилось. І оце вона спрацювала вірно, ми це бачимо по високій пінці напою, по звичайному об'єму, який не дивує вас, чому він став так випадково меншим. Тож, давайте подивимося, як нашу машинку запустити з відкритою дверкою. Так, підійдемо ближче. Конкретно на експрейлі для цього вам знадобиться магнітик. Ось очки він у мене. Відкриваєте дверку. Давайте, до речі, подивимося. Водичка набирається, але давайте рахувати. 3 порції і вона трохи набралась. Це, допустимо, порції 6-7, як і повинно бути, буде до повного цього лоточку. Це норм. От, і дивіться, відкрита дверка, кавомашина пише закрити передню дверку. Але якщо ми візьмемо магнітик і піднесемо його от сюди, що нам пише кавомашина? Все те саме. Але якщо ми повернемо магнітик в цю сторону, де в нас стоїть датчик, то все, ви можете натискати будь-яку кнопочку, і кавомашина вам приготує каву. Все добре, але, звісно, з заварного блоку з цього виходу буде текти вам кава. То треба отаку конструкцію, типу трубочка, пластикова з резиночкою, і ставити. І тоді ви онлайн зможете оцінити стан вашого заварного блоку, чи не тече він ніде. Наразі все добре, на цій машинці він гарно працює. Але буквально ще півгодини-годину назад цей сюрприз з циліндром заварника був дуже неприємний. Знову ж таки додамо сюди сучасні Seiko Philips, де в них цей датчик. А він, от дивіться, оцей виступ на дверці натискає на мікровимикач. От вам треба відкрити дверку, защіпнути його чимось, і теж ваша кавомашина буде
вам писати, що все добре, вона готова готувати. На сучасних Філіпсах конструкція плюс-мінус та сама, трохи є там варіація по штирю, бо там натискає і передній піддон, приподимає там заслоночку, і дверка натискає на вимикач. То зверніть увагу, але в принципі місце то саме. Шановні, тепер ви знаєте, де шукати проблему, якщо у вас мало води стало в порції, і піддон або під заварним блоком, або піддон води спереді кавомашинки, якщо у вас інші версії Saeco, наповнюється водою. Це заварний блок, а конкретно його циліндр. Це така річ, яка досить часто виходить з ладу, зверніть на це увагу. Та й в принципі, якщо вам дозволяють кошти, звісно, краще ці заварні блоки міняти. В Європі так всі роблять. Звісно, Україна по достатку не Європа, я це розумію. Але виробник має такі правила. Але в нашому випадку, звісно, можна придбати новий заварний блок, не новий заварний блок, новий циліндр, і поставити його. Але майте на увазі, що це буде все там, те саме китайське середньої якості, як то кажуть. Ну, є як вже є. То машина, в принципі, сучасна Saeco Philips не дуже дорога на ринку, якщо рахувати з іншими брендами. Якість запчастин середня. Варто це просто приймати. Тож так, дякую за увагу, до побачення.